Німеччина оголошувала про пакет допомоги. Зараз тут є певні анонси. Можливо, почуємо ми сьогодні і такий докладніший зміст американського пакету допомоги. І ще і Рамштайн відбувається, оця зустріч відбудеться у Брюсселі. Вона така певною мірою афілійована і буде ще й сполучена в один день, принаймні в один час із зустрічю і натівських міністрів. Це все, які висновки ми з цього всього зробимо? Це значить, що важливість України для західної цивілізації є достатньо високою. Це значить, що Україна важлива сьогодні в світопорядку. Це значить, що підтримка України буде продовжуватися. Це значить, що ми не залишимося один на один із москвинами. І це хороший посил в цьому напрямку. Проте я сподіваюся, що крім міністрів, які не були навіть на військовому обліку, дуже важливо, щоб українські делегації були присутні насправді військові, які чітко планують операції, які як в принципі оборону, так і наступ, які чітко б донесли до наших партнерів необхідність в постачанні тих чи інших засобів наступу чи оборони. Це вкрай важливо. Я думаю, що в принципі, крім політичних так ігрищ, має бути якраз фахівці, люди, які в принципі знають, що таке Хаймерс, що таке М3-7, що таке інші ТОВ і що таке Storm Shadow. Це вкрай важливо, в принципі, донести. Вони можуть на прикладах застосування тих чи інших засобів якраз оголосити, що є ефективним, що є не дуже ефективним і що є першочерговим. Тобто є верхівка айсбергу. Єдине, що мене тішить, ми ж з вами розуміємо, що нинішній Рамштайн і засідання – ці рішення по поставкам вже прийняті. Буде тільки озвучення те, що наші партнери прийняли, ну, як мінімум тиждень назад, як мінімум тиждень назад. Пане Павло, є інформація, що Володимир Зеленський, президент України, прибув до штаб-квартири НАТО. Це не анонсований візит. Ця ситуація, цей візит, він на щось повпливає? Вже є також інформація, що він зустрінеться із прем'єр-міністром Бельгії. Бельгія вже сказала, що надасть нам декілька F-16. Це вже результати? Ну і, власне, і за останній час, і ще от буквально щойно відбувся спільний підхід до преси з Єнсом Столтенбергом, очільником НАТО, і тема F-16 звучала напередодні, коли в Румунії був президент. Румунія Зеленському відмовилася зустрічатися парламент. Я думаю, що зірка, коли сфоткатися із таким словоохотливим українським Зеленським, прийшло час зірковий впливів на зовнішню політику і на зовнішніх політиків, час Зеленського пройшов. Я переконаний, що на сьогоднішній день потрібно фахівців. Або ми Кулебу відновимо, бо він все-таки фаховий, колись був дипломат. Або на сьогоднішній день дипломата нормального, кваліфіковано, який може Єрмаку і Зеленському сказати: ні, хлопці, перестаньте ходити в шмотках зачуханих, а по великому рахунку працюйте інтелектом. Перше питання. На таких зустрічах має бути фаховий дипломат, який розуміє, що стоїть за кожним словом, за кожним поглядом, за кожним рухом. Фактично дипломатія – це мистецтво. І всі рефлексують не на словоблудство, не на багато слів, а якраз на дії, на рухи. Ми маємо повернути українській дипломатії зрілість, компетентність, фаховість. Сьогодні, пане Павле, теми от F-16-тих, припустимо, які в двох країнах підіймаються, наскільки це просуває до активної реалізації цього? А я думаю, що F-16 ми отримаємо. Нам потрібно в цьому напрямку працювати, оскільки на сьогоднішній день підготовка наших льотчиків ведеться достатньо активно.
І, власне, не тільки сьогодні там, на Заході, там, в Сполучених Штатах Америки, в інших країнах, де є підготовка, бо на декількох майданчиках є підготовка наших льотчиків. Але, в принципі, навіть хлопці сьогодні тут, в Україні, мають спеціальні шоломи, вони вчать достатньо серйозно англійську мову, і вони вже на стимуляторах працюють для того, щоб коли їх відправлять додатково на навчання, щоб цей час зменшити. Скоротити. До 3 місяців. Це класно, це правильно. І навіть те, що, в принципі, незважаючи Маккарті, якого відставку відправили з Конгресу, все-таки 300 мільйонів доларів на підтримку воєнну допомогу Україні було прийнято Конгресом. А з тих 300 мільйонів, одна з ключових завдань, в принципі, було це підготовка наших фахівців. Більша частина оцих 300 мільйонів доларів воєнної допомоги, які все-таки Конгрес, і незважаючи на оцих трампістів, було прийнято, це якраз на підготовку. А це значить, що наслідком буде або до кінця року, або на початку року F-16 будуть. І, власне, те, що москвини готуються до зимового наступу, а нам уже зрозуміло, що розгортання 25-ї армії резервної, і сьогодні вони теж готують. Ми маємо чітко усвідомлювати, що москвини перейшли війні на грошове забезпечення. На сьогоднішній день, в зв'язку з тим, що у Путіна у березні місяці вибори, він не оголосить, скоріше всього, мобілізацію. Що вони зробили? 7 тисяч доларів так званих підйомних, списання, в принципі, боргів по іпотекам і плюс 3 тисячі доларів за кожен місяць, проведений на війні. І, на жаль, особливо в глибинці, особливо в Урюпінську якомусь, є достатня кількість скажених псів, яких життя нічого не вартує, дохнуть або від боярышника, або на фронті. І, власне, в цій частині постачання живої сили, яких нам потрібно утилізувати, достатньо велике. Кількості. Пане Павле, аби от підсумувати і таке коло ми фактично зробимо, повернемося і до початку. Росія намагається активізувати зараз свої наступальні дії на Сході, дійсно гатить активно і в атаки намагається йти більше, ніж це було в попередні місяці. І от зараз буде оголошено американський пакет, ми думаємо, що це близько 200 мільйонів доларів, його подробиці мають оголосити сьогодні, і близько мільярда оголошений пакет від Німеччини. Цього нам на поточний момент для забезпечення буде достатньо для того, щоб цю активізацію росіян перекрити і відбивати? Ну, ви бачите, що 200 мільйонів доларів в місяць – це найменша якраз кількість фінансового ресурсу, яка виділяє Сполучені Штати Америки в останні часи. Тобто раніше було 300, 400, 500 мільйонів, 1,2 мільярда доларів виділялося на, і 200 мільйонів – це, в принципі, найменше з усіх частин. Але я, наскільки сьогодні маємо деяку інсайдерську інформацію, крім цих 200 мільйонів, все-таки кінцево прийнято рішення про поставку атак МС, які також коштують серйозні гроші, і, власне, поза межами цих 200 мільйонів, якщо, дасть Бог, буде поставлено хоча б 100-200 ракет атак МС, це також буде достатньо серйозне збільшення кількості. З урахуванням 200 мільйонів офіційно виділених, оголошених на Рамштайні, і якщо, дасть Бог, все-таки будуть поставлені атак МС, то це все буде оцінювати приблизно 500 мільйонів доларів воєнної допомоги для України. І через це маємо, Фінляндія виділяє фінансовий ресурс, Британія 100 мільйонів фунтів фактично оголосить про виділення. Це якраз вони фонд заснували разом з данцями і виділяють спільно цих 100 мільйонів фунтів стерлінгів на, в тому числі, протиповітряну оборону. Через це сказати, що супер успішним буде це Рамштайн, на жаль, ні. Але, в принципі, це краще, чим могло б. Але ми сподіваємося в будь-якому випадку на краще і чекаємо гарних новин із засідання 16-го Рамштайну. Дуже дякую вам, що ви знайшли час і долучилися до нашого етеру. Павло Жебрівський, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України», був на прямому зв'язку зі студією «Апостроф ТІВІ».